Зі слів директорки навчального закладу, капітально-спортивний зал у Бобовищанській школі не ремонтували десятки років. І от нарешті дочекалися. За гроші громади була виготовлена проектно-кошторисна документація, 285 тисяч гривень виділила районна рада і 499 тисяч – державна субвенція. Відкриття зали стало справжньою святковою подією. Урочистості недовгі, після них голова ОДА Ігор Бондаренко та обласної ради Михайло Рівіс запитали від керівництва школи, на що саме спрямували 800 тисяч гривень. Так, тут проведений капітальний ремонт стін, встановлено освітлення та відновлено підлогу. Проте, чи коштує це 800 тисяч гривень? Додамо, що на спортивному майданчику підрядник навіть розмітку не зробив. На шведській стінці відсутні деякі елементи, а на баскетбольних корзинах – сітка. Голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради – це чоловіки, які мають певний досвід у будівельних роботах. І на їх переконання, на їх ті зауваження, які були озвучені будівельниками, і голова адміністрації, і голова обласної ради чітко озвучили позицію, що ремонтні роботи у Бобовищанському закладі виконані неналежним чином. Ігор Бондаренко зазначив, що найближчим часом проєкт ремонту вивчать детальніше і з'ясують, що саме підрядник мав зробити за 800 тисяч гривень. Оскільки ще акт виконаних робіт не підписаний, органи місцевого самоврядування Мукачівського району зроблять усе можливе, щоб ті недоліки, які на сьогоднішній день побачили комісійно, ми всі тут присутні, були вирішені позитивно. Чи вдасться усунути недоліки та примусити підрядника виконати роботи, які відповідають кошторисній вартості, ми повідомимо у наших наступних випусках.